Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву в житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля-Центр». На часі в прямому ефірі тема я, Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині ми говоримо про земельну реформу, хто від неї може виграти гіпотетично і що вона може дати простому українцю. На яких принципах має будуватися ота зміна з політики в сфері земельного законодавства і які перестороги є в громадських активістів, в людей, які виступають проти задекларованого відкритого ринку землі. Про це все говоримо сьогодні у цій студії. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60, 61 90 60. Якщо у вас, шановний глядачу, є запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Я представляю сьогоднішніх наших гостей. Знайомтеся. Кузьма Іванович Матвіюк, голова громадської організації «Захист і збереження землі» та Валентин Лосовський, експерт з питань земельних відносин. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, Кузьма Івановичу, перше питання все-таки до вас. Як ви говоримо про необхідність земельної реформи дуже довго. На вашу думку, що необхідно змінювати? І на яких принципах має відбутися власне стосунки, мають будуватися стосунки українців і держави, яка є власне чиновників, які вирішують долю українців? Просто українці. Доброго вечора. По-перше, я б хотів би сказати, що якщо вже ставити питання, що потрібно робити, то найпершу чергу мені бачиться, що в Україні повинна бути влада, яка в першу чергу дбає про Україну як державу, про народ, а не як якийсь вахтовий метод, щоб там заробити і потім там купити десь хатинку і туди переїхати. І тепер цей земельна реформа. Земельна реформа розпочалася в 1990 році. Значить, я переконаний, якби мені дали там певний час, то я б довів би документально, бо я працював тоді у цій галузі, що це була багатоспланована акція, конечним результатом якої мало бути це відібрати українців землю і витіснити їх із цієї землі. І сьогодні для багатьох земельна реформа це означає, вони прикривають слово забрати у народу землю. І всі розмови, які точаться навколо земельної реформи, і все те, що облага обіцяють від земельної реформи, мені так образно бачиться це, коли, допустимо, в людини дуже болять зуби, дуже болить горло, вуха болять, так далі. І потім появляються реформатори і говорять, ці всі проблеми ваші, зуби, горло і так далі, можна дуже легко вирішити. Треба відрубати голову. Аналогічно мається справа із землею. Там і родючість падає, і все так далі. І нам пропонують. Давайте ми відрубаємо голову, давайте ми продамо землю. І люди не розуміють, що з продажею землі, нашої землі, 99% проблем просто втрачає всякий смисл, тому що ми продали за землю. І будь-які застереження, там по 200 гектарів чи по 20 гектарів, і що, аби тільки вони продали іноземцям, не хочете продавати іноземцям, ми не будемо продавати іноземцям. Але кожний гектар землі, який буде куплений українцями, Порошенко, Ринат Ахметенко, цей Ігор Коломойченко, цей гектар землі вже ніколи не повернеться до кінця світу, не повернеться нашим дітям. А тому нас на сьогоднішній день спасає лише тільки обіг землі на основі оренди. І
Яка проблема ламати те, що є в сільському господарстві? За 26 років незалежності України сільськогосподарська галузь чи не єдина, яка працює стабільно і дає прибуток. Україна в минулому році при цій системі, яка при цій катастрофічній, називають системі там оренди землі, вона вийшла на друге місце по врожайності зернових. Це ніколи такого не було. Залишивши, ви пропустивши вперед Канаду і залишивши разом позаду. З тим, якщо земля буде в власності, що зміниться? Так само українська земля, вона не вийде в Аргентину, а вона буде так само, і Україна так само буде експортувати те саме зерно. Так, так, Україна буде експортувати. І, допустимо, у 2010 році на африканському континенті був дуже великий голод, і там нараховують мільйон, це в 2010, це навіть не 33-й рік, давно жив, а в 2010 році, і там нараховують мільйон, які загинули від недоїдання, від голодної смерті. Але земля залишалася там, де вмирали люди. Але купили її китайці. І вони просто, їхня земля, їхній хліб, вони просто вивезли хліб із Африки там, де він дорожчий. Там, де він дорожчий. І нам від того, нашим людям не легше буде, що земля залишиться тут. Але вліво ти не маєш права зайти, тому що там Рената Ахметенко, вправо ти не можеш зайти, бо там Ігор Коломойченко, і нам від того не легше, що земля залишиться тут. Пане Валентине, на сьогоднішній день так само і вліво, і вправо простий селянин зайти не може, тому що там орендує один господарник, там орендує інший. Мораторій, захист чи шкода на сьогоднішній день для української землі, на вашу думку, і в якому напрямку мала би рухатися та земельна реформа? Доброго вечора, студія, глядачі. Ну, перш за все, я хотів би продовжити думку вашу і трішки підкоригувати, коли ми кажемо, що чи ми будемо експортувати далі зерно. Поясню саме чому. З 2013 року, перед самою війною, яка в нас відбулася, і якщо порівняти з 2016 роком, експорт зернових культур і всього сільськогосподарської продукції до країн ЄС, якби ми вважали, що він мав би збільшитись, тому що ринки для Росії нас закрилися, і ми все ж таки повинні були б йти в Європу, впали на 7%. Це вже сьогодні. Друге, з кожним роком рейдерство до аграріїв, особливо малих і середніх, збільшується. Тобто є тиск навіть на цей бізнес. Коли ми говоримо земельна реформа і ринок землі, ми повинні відмежовувати два поняття – ринок землі і земельна реформа. Земельна реформа – це взагалі комплексний, великий комплекс різних заходів, які повинні зроблені бути. І ринок землі – це один, як, напевно, з наслідків цієї земельної реформи. Тому, якщо ми навіть дивимося з 2014 роком, коли була, власне, написана коаліційна угода, і в ній було 16 пунктів щодо земельної реформи. Там були і по пенсійні пункти реформи, по освіті, по медицині, якщо брати земельну реформу, то було 16 кроків. На сьогоднішній день, станом на 2017 рік, зроблено лише 3 кроки цією владою. Тому ринок землі – це, напевно, один з самих останніх кроків, які потрібно вводити після того, коли ми зробимо всі попередні кроки. Які кроки мали би бути зроблені, але так за 26 років і не зроблені? На вашу думку, що першочергово мало би бути зроблено перед тим, як вносити урядом, наприклад, законопроект, або ж розглядати ті законопроекти, які вже внесені в стіни парламенту? Ну, перш за все, якщо ми щось хочемо продавати, ми повинні знати, скільки в нас цього є. На сьогоднішній день Державний земельний кадастр повністю не зорієнтований на продаж. Чому? Ми не знаємо, скільки в нас землі в державній власності, точної кількості, скільки в нас є комунальної власності, скільки в нас є в приватних руках. Є такі, скажімо, випадки по районам України, де на землі рахується більше, чим є взагалі в цьому районі.
нас є земля, на якій вже 10 років росте ліс, а вона є числиться, за, числиться як земля сільськогосподарського призначення. Також, наприклад, одна земельна ділянка може мати в реєстрі кілька кадастрових номерів і кілька власників. Це теж є проблема. Тому, перш за все, це треба зробити повністю моніторинг землі. Друге, якщо ми говоримо про ринок землі, або чи обіг, як ми зараз говоримо в законопроєкті, вільний обіг землі, ми повинні мати інструменти, тобто орган, який буде цим займатися. На сьогоднішній день нам уряд і Верховна Рада поки пропонують Держгеокадастр, а ми знаємо, що це дуже є корупційний орган. І тому, щоб цей орган став некорупційним, або, то потрібно все-таки зараз провести якусь корупційну реформу або боротися з нею, щоб не було ризику того, що земля все-таки не піде в українські руки. І я ще в цьому бачу інший аспект, а земельний банк. Да, дійсно. Ще при колишній владі, ще за часів Януковича, відбувалися робочі групи і напрацьовувався, скажімо, комплекс заходів, щоб створити земельний банк. На сьогоднішній день немає чіткої позиції щодо земельного банку. Уряд так і не представив на загал, на громадськість, перед аграріями, пайовиками. Чи це буде цей орган? Як буде це відбуватися? Зараз немає єдиної концепції взагалі. Знову ж таки, ми вертаємося до того питання, що всі кроки, всі не відпрацьовані. На сьогодні в нас прописано, що земля та інші природні ресурси, які знаходяться у межах території України, природні ресурси і континентального шельфу, виключної морської економічної зони, є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу право власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією. Чи бачимо ми, що на сьогодні ви, як експерти, як люди, які працюють в цій царині, слідкуєте за тим, що відбувається, що ті права здійснюються органами державної влади та органами місцевого самоврядування так, якби було на користь простому українцю. Кузьмо Івановичу. Ну, органи державної влади, На моє переконання, якось діють у тісній спілці із тими колами чи з тими родинами, які хочуть скупити землю. Тому що ця ж сама влада говорить, та в нас є тіньовий продаж землі, та земля і так продається. Та в нас падає родючість, так далі. І це все те, що державна влада не повинна нам розповідати, як, що там відбувається корупція, так далі. Державна влада повинна ефективно з цим боротися. А вона, влада, не бореться або робить видимість. Ну, наприклад, мені здається, що нема більш очевидного прикладу видимості державної влади. Коли вона в Верховній Раді виходить там законопроект, що коли орендар допустив зниження родючості, спад гумусу до катастрофічної дедиці, то йому начисляється штраф у 4250 гривень. Це глузування. Це глузування, тому що орендар може брати прибуток мільйон, а йому дають штраф 4 тисячі. Для того, щоб створився той шарбом, треба значно більше. Мені здається, що це та сама гра, що це певні круги, там лобістські круги, які мають вплив на владу. Вони йдуть по протореному шляху. Це те ж саме, що в 90-х роках. Державні підприємства були, державні підприємства не допомагали їм. І робили такі умови, що вони банкрутіли, а потім ці державні підприємства за копійки або зовсім безплатно віддавали кому треба із своїх родин.
то те ж саме робиться із землею, щоб сільськогосподарський працівник збанкрутів, щоб появилася маса проблем, які не вирішуються, і підштовхують, що ви хочете вирішити ці проблеми? Продавайте землю. Валентине, все-таки, а чи не так? Чи не продається нині земля, скажімо так, в законний спосіб, обходячи законодавство? По суті, в Україні розумні юристи відпрацювали цілі схеми, за якими справді земля сільськогосподарського призначення, яка начебто не продається, переходить в приватні, по суті, руки або в руки конкретних підприємств. Ну, перш за все, хотів сказати, що це навіть не схеми, це просто є якісь прогалини в законі, або це дозволено, і тому так робиться. Схеми все-таки зараз, афери вибудовують з ринком землі вже сьогодні. Так, існує можливість по договору емфітевзису передати землю на невизначений термін. Але все ж таки, ми говоримо передати землю. Ми отримаємо ті самі кошти, які ми отримали б, якби був ринок землі. Але все ж таки земля лишиться в оренді, орендар буде за неї нести відповідальність, бо він знає все ж таки, що вона не його. І в будь-який час його нащадки, покоління, скажімо, діти, правнуки, зможуть отримувати дивіденди або вимагати, скажімо, отої стабільності, вимагати того, щоб він правильно обробляв землю від того ж самого орендаря. На сьогоднішній день, от, власне, те про те, що говорив Кузьма Іванович, чи є штраф, але отримуючи максимальний прибуток, орендар платить мізерний штраф за неправильне використання землі. А чи можливо треба попрацювати в тому напрямку, щоб посилити контроль за використанням земель? Я хочу сказати, знову ж таки, є коаліційна угода, є 16 кроків. Ці 16 кроків входять весь цей комплекс, про який ми зараз з вами говоримо. Тобто, його потрібно пройти. І це називається реформа, коли ми зі всі аспекти врахуємо, зі всіх сторін ми посилимо контроль, реформуємо, скажімо, внесемо нові зміни до законів, або приймемо закони, яким стане легше працювати, що тому, хто займається землею, да? І тому, хто має власник паю. Я хочу ще сказати один такий момент, що сьогодні ми отримуємо великі кошти від Міжнародного валютного фонду. І в нас є певні вимоги перед Міжнародним валютним фондом. І Міжнародний валютний фонд порахував, що щоб покрити вже ті кредити, які Україна наша взяла, потрібно, щоб валовий внутрішній продукт вріс не менше, ніж 3% щороку. А ми бачимо, що валовий внутрішній продукт падає. І наші реформатори в лапках не придумали зовсім іншого способу, як відкрити ринок землі, швидкий, поспішний, я маю на увазі, ринок землі, щоб за 2-3 роки відбулася велика продаж. Людей, звичайно, на якийсь певний термін, скажімо, на кілька місяців появляться ці кошти, почнеться обіг коштів, і на 2-3 роки ми піднімемо відсоток ВВП. Але це буде тимчасове явище, далі нас чекає або ще більша криза, або навіть і... скажімо, селянські рухи, революції, тому що люди, коли будуть бачити, що їм потрібно купляти землю, вони будуть між собою мати так само конфлікти, тому що сьогодні, коли ми віддаємо в оренду землю, ми навіть точно можемо не сказати, де та земля знаходиться, на якому полі, як її визначити. Тобто це буде великий суспільний в масштабному плані такий, знаєте, струс, сплеск людей і може призвести до будь-чого. Сьогодні ми бачимо це вже, що відбувається на Рівненщині, Житомирщині з тим самим Бурштином, де все-таки анархія, відбувається анархія. Ще один такий аспект я хотів би сказати, це те, що все-таки найбільш зацікавлені в тому, що був мораторій, це середні і малі підприємства, фермери, які займаються землею. Чому? У великих агрохолдингів, так як і великого бізнесу, все-таки кошти є. Або в них є стільки майна, що вони можуть закласти і викупити цю землю, якщо ми говоримо про українські підприємства. В середнього взагалі можливості такої немає, тому що він в середньому він тримає від 50 до 300 працюючих, створюючи робочі місця на селі, постійно бере кредити, щоб перекривати і, скажімо, живе на майбутнє. Техніка сьогодні дорога, кредитна ставка для сільського господарства зараз в банках
теж висока. Якби, звісно, був би пророблений механізм, де б кредитна ставка була низькою під проценти, і могли б її взяти, щоб скупити навіть ту саму землю, я думаю, що багато аграріїв від цього б не відмовилось. Але все ж таки це не пророблено, механізму нема. Реформа не відбувається і навіть залишається на першому етапі. І ще такий один нюанс, треба звернути увагу, це те, що сьогодні в нас рівень довіри до влади, а ми знаємо, щоб робити реформи, повинен бути високий рівень довіри, дуже низький. І якщо брати різні соціологічні опитування, іноземні, українські, то в середньому відсоток коливається 80-80% людей, які не хочуть ринку землі. По різним причинам, але вони його не хочуть. Тому все-таки реформа йде, чи реформа, чи цей продаж землі йде згори, а не знизу. І стаття Конституції звучить, що у власності народу, все-таки треба спитатися народу. Ми не бачимо ніяких широкого обговорення цього питання, ні на якому рівні. Ось це такі нюанси, які треба враховувати. Власне, для того, щоб реалізовувалася та реформа, мали бути, от ви зазначили, кадастрова карта, той самий земельний банк. Чи на сьогоднішній день є визначені, принаймні, є законопроекти, які б могли, завдяки яким могли б створені бути ці інституції або ефективно працювали? Чи немає? Що маємо нині? Геокадастр, зрозуміло, бачив, хто зіштовхувався з цією проблемою, бачив, що кадастрова карта недосконала. Разом з тим, щоб говорити про можливий продаж землі, чи гіпотетичний продаж землі, треба знати її вартість. А чи на сьогоднішній день є механізми, які могли б обрахувати, скільки ж коштує українська земля? Чи вона все-таки безцінна? Ну, власне, я хотів би зазначити, що, перше, звичайно, якщо ми беремо оцінку землі з тими країнами, наприклад, Євросоюзу, де вже введений ринок землі, то ціна коливається, наприклад, у Франції, там говорять, від 9 тисяч євро. Я можу вас запевнити, що сьогодні такої ціни, якщо у нас ведуть поспішний ринок землі, не буде. Через те його вводять поспішно, щоб ціна, коли немає орієнтовної суми, щоб самі, скажімо, позначили, а це буде десь коливатися на рівні, ну, $500. Це сьогодні за $500 ми навіть не зможемо купити навіть телефон. Сьогодні телефон, який там, скажімо, iPhone, да, стоїть набагато вже дорожче, навіть шматка цієї землі. Другий нюанс. Є законопроекти. Є різні зміни, які хочуть внести в існуючі закони, але ми повинні розуміти один принцип – закон зворотньої сили немає. Тому, якщо робити щось, чи вносити якісь зміни, чи вводити щось нове, потрібно його опрацьовувати. На сьогоднішній день до опрацювання земельної реформи, чи навіть окремо якогось закону, немає великого залучення хороших експертів. Тобто, які би могли б з багатьох сторін знайти, скажімо, прогалини і їх якось виправити. Угу. Ми сьогодні бачимо, як по інших псевдореформах інші закони приймаються, і ми бачимо, скільки є недолугості, скільки є браку. Тому це питання рано чи пізно вилиться на нас, і ми повинні до цього бути дуже підготовлені. Тому питання взагалі законів, воно повинно бути опрацьоване в єдиному, скажімо, якомусь колі з урахуванням всіх пропозицій, що асоціації фермерів, що асоціації сільгоспвиробників, що Всеукраїнської аграрної ради, інших політичних організацій, там, аграрної партії, скажімо, інших громадських організацій. Тому що кожна з них має свої напрацювання, чи то закон, чи то якісь зміни, чи то якісь норми, які можна було би зробити в комплексі. Але на сьогодні ми бачимо, що є маленька група людей, яка, власне, напевно, зорієнтована написати той закон, який потрібний для того, щоб, я навіть не скажу, не продати, а вкрасти цю землю. Поспішно ми тільки її вкрадемо, не продамо. Ринку як такого не відбудеться. Кузьмо Івановичу,
на вашу думку, маємо говорити про ринок землі чи про ринок оренди землі? Що мало би бути в Україні, на ваше переконання, на представників вашого громадянства? Ринок землі, так, той, як називається, ліберальний ринок, а практично це дикий ринок, це розхапування, дерибан української землі. Це смертельна загроза як для держави, так і для нації. Я не дуже так зачарований самим словом оренда землі, але оренда землі не смертельна загроза. Там є свої нюанси, є свої так далі. Але навіть якщо на 49 років є оренда землі, то через 49 років це два покоління. То третє покоління, воно побачить по цих Аргентинах і Болгаріях, і Африках, до чого приводить продаж землі, і третє покоління скаже, ні, ми не продаємо землі. А якщо буде вільний, ліберальний, те, що називається, ринок землі, то це вже земля навіки відходить від українців. Так що на сьогоднішній день, мені здається, що, а я переконаний, що виходом із ситуації, якщо обіг землі, то має бути на основі оренди. Якщо пошук ефективного господаря, то має бути ринок оренди землі на певний термін. Не на 50 років. Я вважаю, що найбільший термін має бути це одне покоління, 25 років. Це можна сперечатися. Цей ринок землі і ринок оренди землі, і на основі ринку оренди землі повинні держава чи громади, сільські громади шукати ефективно товаровиробника. У нас є інші думки. Прошу, будь ласка, режисера показати коментар голови Красилівської райдержадміністрації, депутата обласної ради Ніли Островської. Що вона думає з приводу земельної реформи? Ситуація з землею зараз критична в нашій державі. І те, наскільки там існують несправедливі схеми розподілу землі, ми всі переконалися. Я, як голова адміністрації, також цим майже щодня стикаюся. Мене не влаштовує такий стан речей. І мені б хотілося, щоб депутати в цьому напрямку були більш різкі в тому плані, щоб прийняти звернення до Верховної Ради, щоб якнайшвидше прийняти закони, які необхідні для того, щоб владнати ці всі спірні питання і таки запровадити вільний ринок землі. Це необхідно для нашої держави. А сьогодні було б дуже доречно прийняти звернення і взагалі заборонити Держгеокадастру розподіляти землі для особистого селянського господарства. А залишити тільки категорію учасників АТО, бо ми бачимо, наскільки це корупційна схема. Ринок землі – це те, що потребує зараз першої уваги і депутатів обласної ради, і, а саме основне, депутатів Верховної Ради. Не зволікати з реформою, яка дуже необхідна нашому суспільству. Всі розвинені країни Європи мають вільний ринок землі. Не треба людей лякати, що там хтось збідніє. Навпаки, селяни від цього тільки виграють. І в цьому напрямку нам всім треба спільно працювати. Чи виграють селяни? Я хотів би прокоментувати дане інтерв'ю. Перш за все, ми говоримо, що нам необхідна ця реформа. Але якщо ми повернемось наліво направо, вийдемо з свого будинку, ми зрозуміємо, що це не першочергова реформа. Першочергова реформа – це ті самі дороги. Першочергова реформа – це те, скільки ми сьогодні отримуємо заробітну плату, скільки ми платимо комунальні тарифи і все інше. Оце першочергове. Якщо ми говоримо про те, що це потрібно швидко провести закони, знову ж таки, повертаюся до своїх слів. Закон зворотньої сили немає. Потрібно все добре обдумати. В країнах Євросоюзу, в яких був введено ринок землі, вони займалися підготовкою від 7 до 8 років.
Не менше. Тобто механізм, методологія, так, створення банків, удосконалення кадастрів. Так? Від 7 до 8 років. Найдовше в світі цим займалася Мексика, яка більше 20 років проводила земельну реформу і лише недавно вона її вела. Ми цим вже займаємося, ви бачите, на протязі всієї незалежності фактично. Я хотів би сказати ще наступне. Коли ми говоримо ще за ринок землі, ми повинні зрозуміти, якщо ми даємо в руки людям, які мають земельний наділ чи пай, продати її. А скільки людей взагалі має паїв? Чи реалізували своє право на земельну ділянку, яке нам згідно законів законодавства нам скільки дозволяється? Скільки території України потрібно для українців, звичайно, для того, щоб реалізувати це право? Цей аспект взагалі не досліджений. Ну, коли розформовувалися колгоспи і радгоспи тоді, то віддавалися тим, хто працював на момент того, як розформовувалися, та земля роздавалася. А скільки людей цього не отримало? І взагалі основна причина була роздачі цієї землі для того, щоб людина кожна займалася веденням господарства там, да? Займалася цією землею. Якщо ти хочеш її продати, не хочеш нею займатися, будь ласка, нехай держава чи громада викупить в тебе її назад. Да? І буде віддавати в оренду і буде отримувати від цього прибуток. Якщо отримує громада прибуток чи держава, звісно ж, це ж отримуємо і ми. Якщо сьогодні ми, скажімо, знайшли кошти викупити Приватбанк, да? І про це не раз говорили аграрії, то я думаю, в нас знайдуться кошти, щоб зробити такий механізм і викупити ці земельні ділянки. Якщо ще раз спирається на тих, спираються на тих, скажімо, бабушок, дідушок зі всією повагою до поважного віку їхнього, які хотіли би продати, чи ті люди, які живуть в місті і отримали в спадщину, то все ж таки це є несправедливість до іншої частини населення України, яка не буде, скажімо, частиною цього ринку землі. А навіть якщо тобі дадуть 200 гектарів на руку, якщо про це говорить Кабінет міністрів, то тоді ми не знаємо, а взагалі, а чи є в більшості людей стільки коштів, щоб купити навіть за $500 ту земельну ділянку? Кузьмо Івановичу, дуже коротко, у нас небагато часу. Ну, слухаючи цю жінку, депутат обласної ради, хай Бог простить, але в мене таке враження, що вона в якійсь мірі загипнотизована отією лавиною, яка йде зараз агітації, що от потрібен ринок землі. Вона не приводить аргументи, навіщо він потрібен. Вона не бачить те, що на сьогоднішній день сільськогосподарська галузь в нас розвивається при оренді землі і стабільно, і дає прибуток. Вона говорить, що потрібен ринок землі. А далі вона трошки говорить вже і неправдиві речі, що в Європі існує вільний ринок землі. В Європі навпаки, Франція старається звузити продажу землі, і Франція старається, і там з кожним роком частка землі, яка знаходиться в приватному секторі, вона зменшується через те, що кожна держава дбає про продовольчу безпеку. Та ж саме надзвичайно інтенсивне скуповування державою йде земель приватного сектора в американці, тому що американці теж переконалися, що це небезпека для держави, коли знаходиться. І в цьому. І ще я хотів би отут сказати, що в цьому товариш про це говорив. Надзвичайно ті люди, які хочуть спекульнути на українській землі, які хочуть заробити на українській землі, вони цинічно дуже турбуються за бабцю, за її право, яка має землю, і вона повинна нею розпорядитися. Так як у «Брильянтовій руці», «Брильянтова рука», це радянський бестселер, там дуже ці пройдисвіти турбувалися за здоров'я Нікуліна. Вони інших не бачили, а Нікуліна, щоб він не впав, так далі. Ну, вони не говорили, що їм рука потрібна. Так само в даному випадку оця бабця цікавить, тому що вона, з неї легко можна забрати землю. У нас є ще один коментар. Прошу режисера його нам показати, і далі продовжимо.
чиновники, на жаль, які займають ВО, от, не несуть ніякої відповідальності і землями розпоряджаються, як їм заманеться. Не питаючи ні сільських голів, ні голів адміністрації. Вони ж собі рішили, що повинно бути так. І так і роблять. Для прикладу, в Ізяславському районі один підприємець користь АТОшників хотів відмовитись від 43 гектарів землі, а тут же знайшлись клієнти вже десь з других областей, яким треба дати цю землю. Наказ на цього підприємця виписаний, але не затверджений і не відмовлений, щоб людина не могла оскаржити в суді. І тому воно виходить в висячому стані, не платиться податки, і в той же час ніхто не може довести до логічного завершення. Ну і всі говорять, що АТОшників, вибачаюсь, так називаю, членів антитерористичної операції, якби в першу чергу, а насправді тут уже давно всякі моральні принципи витрати об них ноги. Власне, у нас залишається буквально одна хвилина. Шановні гості, на сам кінець, реформа земельна, в якому руслі, на вашу думку, мала би зараз розвиватися, щоб справді від неї, від її реалізації, ефективності, виграв кожен українець, Україна мала майбутнє? Я хочу сказати, перш за все, що потрібно почати її знизу, від людей. Тому я хочу скористатися можливістю і звернутися до українців, які нас сьогодні дивляться, до кожного з нас. Я прошу вас, сьогодні в країні війна, сьогодні в країні великий безлад, немає політичної волі зробити нас, українцями, щасливими. Сьогодні нас хочуть безцінно вкрасти землю. Я прошу вас, не дайте цього зробити. Кузьма Іванович. Наші предки впродовж декількох тисяч років зберегли цю землю, хоча для цього потребувалася дуже велика кров. Але вони зберегли її і передали нам. Наше завдання, так само наш обов'язок – зберегти землю, не дати її розпродати і передати нашим дітям. Що ж, хочеться сподіватися, що ті, хто від імені народу здійснює оті права використання української землі, знайдуть можливість реалізувати те право всього народу з розумом і з користю для кожного українця. Дякую вам, це була тема. На сьогодні вона вичерпана. Побачимось завтра.